Центральний парк Вінниці, площа біля фонтану заповнена ретроавтомобілями. Мерседеси, Жигулі, Запорожці, Ягуар – усі вони беруть участь у ралі Поділля. І Вінниця – його перший етап. Це перше місце в Україні, яке підтримало ідею проведення ралі і саме формати ралі Монте-Карло. Тобто учасники, які стартують з різних міст, фінішують в першій частині саме в Вінниці. Наступний етап – це старт з міста Бар і фініш в Кам'янець-Подільському. Запорожець Романа Щепкова відомий у всьому світі. Саме на ньому чоловік брав участь у ралі Монте-Карло. Оригінальний двигун, сидіння, шасі та кузов. Автомобілю за 50, проте хіба це вік, всміхається власник. Ми приїхали на бірюзовому Запоріжці з Запоріжжя через Київ. І от ми фінішували сьогодні зранку в Вінниці. Ідею ралі Роман із колегами привіз із Монако. Щоб доїхати туди, його тюнінгований залізний кінь здолав майже 7 тисяч кілометрів. А щоб місцеві зрозуміли, як почуваються спортсмени країни, що воює, на честь екіпажу Романа на мирних вулицях князівства увімкнули повітряну тривогу. Під час проведення фінішу ралі Монте-Карло. Ну, по-різному. Але всі знали, що було об'явлено, що це підтримка України. Ще одна команда, яка долучилася до ралі – всесвітньо відомі каскадери із Кривого Рогу. Ми хочемо в такий спосіб пояснити людям, які прийшли на нашу землю, принесли стільки горя, що сьогодні ми живемо повноцінним життям, і що нам ніхто не завадить. Звісно ж, дякуючи нашим захисникам-хлопцям, тому що наших спортсменів теж багато на передовій. Це саме він у далекому 95-му став рекордсменом книги Гіннеса, проїхавши всю Європу із прапором України. Проїхав на мотоциклі стоячи, на рівні сидіння, не торкаючись керма управління, з Києва до Лондона. Провіз прапор України. Це був супермарафон, присвячений 50-річчю закінчення Другої світової війни. До Вінниці екіпаж Віталія дістався за одну ніч і теж на тюнінгованому Запорожці. Цей проект називається «Перемога. З минулого у майбутнє». Авто, як і його власники, унікальне. Це авто їздить по таких дорогах, воно їздить по бездоріжжю. Авто призначене для стрибків, для каскадерської їзди. Ця машина розвиває швидкість до 200 км на годину. Та крім учасників, унікальним є й маршрут ралі. Він охопив ділянки, які є частиною культурного шляху Каміно-Подоліко. Чому Вінниця бар Кам'янець-Подільський? Він фактично повторює шлях Святого Якова. І ми дев'ята країна у Європі, яка долучилась до цього. У рамках першого етапу організатори вручили кубки переможцям у трьох номінаціях – найкращий екіпаж, найкращий автомобіль і найкращий водій. А також презентували виставку ретротехніки. Вона працюватиме за донати для ЗСУ. До цього дня ми дуже поспішили і привідкрили двері нашого будущого, я можу сказати, музею. Да. Це поки виставка. Ми збираємо кошти на Збройні сили України. Організатори ралі сподіваються, що такі заїзди стануть традиційними. Наступні етапи планують провести в Одесі та у Дніпрі. Юлія Курчевська, Влад Курчевський, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.